6 мільйонів бюджетних гривень для Ужгородського литовища і варіант концесій для відновлення роботи. Украероруху з держбюджету передбачені 2 мільйони гривень на аудит для аеропорту Ужгород. Сертифікація литовища необхідна для підписання угоди зі Словаччиною на дозвіл залітати у повітряний простір сусідньої країни. Нагадаємо, попередня угода закінчилася у 2016 році. Представників Європейського агентства з безпеки польотів для сертифікації литовища чекають до кінця весни. Натомість Закарпатська ОДА розглядає варіант концесії аеропорту іноземні компанії. Пояснюють, це дасть можливість не проводити сертифікацію, адже його обслуговуватиме європейська організація, яка вже пройшла аудит. Зацікавленість виявила логістична компанія зі Словаччини. Наступного тижня її спеціалісти вивчатимуть спроможність нашого литовища. Якщо проект вдасться реалізувати, на початковому етапі будуть запущені 3 щотижневих рейси – Братислава, Ужгород, Київ. Тим часом Закарпатська ОДА на утримання литовища та ще один технічний сертифікат виділила 4 мільйони гривень. 2 мільйони гривень – це на сертифікацію світосигнальної системи. Включається на сертифікацію для того, щоб воно обладнання пройшло ремонт відповідний технічний і отримати сертифікат. Ще 2 мільйони на підтримку підприємства, тому що воно як не працююче, заробітну плату підприємство повинно платити. Це штатна чисельність 77 чоловік.